злякався, він не бросив свій пост, і він зразу організовано відключив газ, що не дало, не призвело до того найгірших, скажімо так, ситуацій, які могли би бути на цьому підприємстві. Произошел прилет. Сначала одна ракета сотрясла завод, потом вторая. Увидел пламя в окне. Пока мастер выводила людей с цеха, сразу начал где тушить, где перекрывать газ. Пришлось перекрыть газ, потому что один из основных вентилей был поврежден. Здесь и пришлось и с другой стороны, со стороны города перекрывать. И потом разбираться со всеми остальными, как говорится, проблемами. Газ горел вот здесь на территории, был факел. Труба большая, здесь высокое давление, факел было видно, наверное, по всему водопою. Трудно было бегом потушить факел, потому что беды было больше. Уже все равно прилетело, уже поздно было пугаться. Згорені автомобілі. Тобто, скажімо, якщо так одним словом, то нема жодного приміщення, яке було б не пошкоджене на підприємстві. Всі пошкоджені, де дахи, де вікна, де двері, де самі машини. Деяким працівникам зразу і тиск міряли, але всі живі, всі здорові, всі відпрацювали зміну і пішли додому відпочивати. Сама продукція не постраждала, більш того, те все, що на сьогоднішній день мали замовлення від наших виробників, від наших клієнтів, єдине, що не змогли доставити гарячий батон, тому що вже із години 25 хвилин ми не могли не випікати хліб. Ну, підприємство було як без газу, так і без світла. На жаль, ми повністю на сьогоднішній день не маємо ні обладнання, ні запчастин, якими ми ремонтували наші виробничі, скажімо так, об'єкти. Тому сьогодні ми залишились без цього, але все вирішимо, все купимо. Саме головне, що люди живі, ну і треба газ. Зараз, щоб ми були за газом забезпечені, тоді все буде добре.